На зборах співвласників багатоквартирного будинку, які відбулись 2 місяці тому, жителі вирішили змінити керуючу компанію. Будинок на Південній 33В в обслуговування керуючої компанії «Місто для людей» департамент ЖКГ передав автоматично. В них дуже високі розцінки, не влаштовує нас. І робота, вони з 1 вересня мали приступити, а вони не приступили. Нас обслуговував ЖЕК 11, потім в жовтні взагалі нас ніхто не обслуговував до половини місяця. Потім вони там 2 дні прибрали, тут на фасаді будинку. І все, ми це все їм написали, але вони відповіли – ні, ми все робимо. Відмовитися від послуг керуючої компанії можна, надавши протокол зборів співвласників до департаменту житлово-комунального господарства, в якому більшість проголосує «за». Якщо документ правильно оформлений, протягом 5 днів його мають опублікувати на сайті департаменту ЖКГ або міської ради. До нас були звернення, 2 звернення були від цих власників цього за вище вказаною адресою. По-перше, в обоїх випадках була надана відповідь, що людям потрібно робити в тому або іншому питанні. Тому після того, як ці будуть зауваження з боку департаменту відпрацьовані, буде розглянуто повторне питання і розміщене на сайті. Мешканці не дочекалися, поки документ з'явиться на сайті. Вони уклали угоду з іншою керуючою компанією. Принесли протокол, де згідно цього протоколу вони вибрали більшістю своїми співмешканцями вибрали нову управляючу компанію нашу. І ми приступили до виконання робіт. Вони здали згідно закону на хранення всі протоколи в нашу міську владу, в департамент ЖКХ. Оказалось в кінцевому результаті, що протоколи не були висвітлені міською радою. З моменту публікації звернення на сайті за 2 місяці жильці зможуть обрати нову керуючу компанію, а поки її обслуговуватиме «Місто для людей». На сьогодні тариф для жителів складає 5 гривень 96 копійок.